У Нікопольському районі запрацював Олексіївський міст через річку Чортомлик. Переправу звели практично з нуля замість старого мосту, який обвалився навесні через перевантажену фуру. На час ремонту замість мосту працювала понтонна переправа. Водії були змушені шикуватися в чергу. Іван Дудка каже, аби потрапити на інший бік, їздив в об'їзд і витрачав 1,5 години. Ой, Боже, по такій дорозі. Сьогодні я туди поїхав, одні ями на той дорозі. На будівництві мосту цілодобово працювали майже 2 сотні будівельників та 40 одиниць техніки. Проводились роботи з демонтажу старих конструкцій, вона була сталебетонною. Достались води той прогін, який упав. Також демонтували все те, що було зверху. Зібралась нова абсолютно металева конструкція. Ще залишились роботи з влаштування технологічних проходів і антикорозійної фарбування всієї споруди. Міст – частина траси Н-23, Кропивницький, Кривий Ріг, Запоріжжя. Довжина переправи – 160 метрів. Має 2 смуги руху. Ширина проїжджої частини – 9,5 метрів. Новий міст з огорожею, освітленням та пішохідною зоною. І на сьогоднішній день більш облегшена конструкція, яка є, дозволить комфортно передвигатися як непосредственно населенню, пішохідним зонам, так і автомобільним транспортом. Дорога категорії 2, яка зв'язує множество промислових центрів, такі як Нікополь, Марганець, Кривий Рог в нашому регіоні. Наразі через 4 місяці в рекордні сроки для України був збудований новий міст. Це дуже важливий об'єкт на Дніпропетровщині. Майже 9 тисяч автівок щодобово зможуть пересікати цей об'єкт. Нова переправа, яку звели державним коштом, міцніша та здатна витримати велике навантаження. За національною програмою цьогоріч на Дніпропетровщині реконструювали вже 6 мостів. Марія Трибушенко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».